Ну що ж, 8:11 вже на наших годинниках, а це час, коли ми спілкуємося з Ужгородом на спільну тему. І зараз буде саме той час. Доброго ранку, Ужгороде. Доброго ранку. Доброго ще ранку. Раз. Сказали з тобою майже однакові слова. Ну що ж, дійсно, будемо говорити ми зараз на дуже цікаву тему, зокрема про нові підручники з історії України, виправлення та доповнення змінених фактів. І у нашу студію завітав Федір Брацько, це вчитель історії та правознавства Ужгородської класичної гімназії. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож завітав у вашу студію. До нас завітав Роман Гунта, голова правління громадської організації «Меморіал» імені Василя Стуса. І головний редактор журналу «Визвольна боротьба». Доброго ранку. Ну, мабуть, ми тоді розпочнемо з вами. Розкажіть загалом, як вас ось тема історії нашої української, коли вона почала вас цікавити, як ви зрозуміли, що все-таки варто трішки переписати наші підручники для учнів? Ну, справа в тому, що громадська організація «Меморіал», якою я керую, це є історико-просвітницька правозахисна організація. І, власне, ми займаємося проблемами історії. Чому мене це прийшло до цієї теми? Ну, справа в тому, що так само закінчував історичний факультет Львівського університету. І я просто знаю, що ми вивчали, і що до цих пір вивчають і студенти, і наші школярі. Наскільки це все перекручено, наскільки це все неправда, наскільки це все зовсім не наша історія. Тому що цю історію, яку ми вивчали, нам колись підсунула Катерина ІІ, бо вона дуже мріяла стати імператрицею. Потім цю історію доправив у своєму інституті марксизму-ленінізму Сталін. І от це все неподобство ми вивчаємо. Ми дуже довго билися двері, щоб щось міняти. А ось нещодавно, коли до Львова приїжджала Лілія Гриневич з дружиною президента, мені все ж таки вдалося добитись до них і з ними порозмовляти. І я думаю, що, можливо, навіть після цього було знято з друку підручники історії 5-10 класу. Чому знято? Тому що ці підручники викладені повністю в радянській історіографії з радянськими термінами, з усім тим, що потрібно давно викинути на смітник. І, зрештою, написати все ж таки свою історію, історію нашого народу, з погляду нашого народу. Я так само хочу сказати, що кожна нація, поважаючи себе, має історію з погляду свого народу. А наша нація не тільки не має історію з погляду нашого народу, ми взагалі не маємо свою історію, тому що, як я вже казав, ми вивчаємо якісь неподобства. Так, ми за останні там роки незалежності трошки, скажімо так, десь натикали дат в останнє століття нашої історії. Там Українська повстанська армія, Західна Народна Республіка, Українська Народна Республіка. Але це не є взагалі комплексне написання і вирішення проблем нашої історії. Ось я можу привести до прикладу, що таке, власне, історія з погляду твого народу чи іншого народу. Ось нещодавно польський міністр закордонних справ висловив претензії до України, що Україна не сприйме історію з погляду народу польського, то вони нас не пропустять в Європу. Що таке історія з погляду народу польського? Тобто, це означає, що війна в 1918-19 році, яку польська держава розпочала проти Західноукраїнської Народної Республіки, вони трактують як об'єднання Польщі. Тобто, це невинне об'єднання Польщі. Насправді, це окупаційна війна, в час якої було завойовано Західноукраїнську Народну Республіку. Ось це такий цікаво, один... Так, я зрозуміла вашу думку. Mm-hmm. Цікаво, що послухати тепер думку гостя вже в Ужгороді. Отже, Ужгороді, вам слово. Отож, ми почули вже дуже багато цікавої інформації, що дійсно історія змінюється залежно від того, хто прийшов до влади, і підручники пишуться під тих політиків, які зараз при владі. Ось щодо шкільних підручників, яка зараз ситуація? Я скажу, що Роман дещо невірно сказав, що стосується підручників 5-10 класів, виходячи з того, що підручники 5-10 класів в цьому році вперше подаються за зовсім іншим принципом, за цивілізаційним принципом. Це означає, що в 5 класі вивчається одночасно і історія України, і всесвітня історія. І така сама тенденція і в цьому році започаткована і для 10 класу. Коли буде читатися паралельно всесвітня історія в контексті з історією України, як хочете навпаки. Ми ж маємо новий предмет – історія, дві крапочки, Україна і світ. А у 5 класі ми започаткували цивілізаційний підхід, висвітлення історії України у цивілізаційному просторі, що тоді робилося у світі.
До цього ми писали підручники справді з формаційного принципу, так? Мається на увазі рабовласницький, там латвивидання і таке інше. У цьому я відношу не погоджуюся з Львовом, бо це дуже принципіально. Я вам скажу, що як будуть сприймати учні 5 класу оцей так званий підхід цивілізаційний розкриття історії України в контексті всесвітньої, і в 10 класі це покаже час. Ну, тут перші експерти – це будуть вчителі. А що стосується інших статей, то задавайте питання. А в яких пропорціях все ж таки буде подаватися історія України, історія всесвітня, якщо це буде загальний один предмет? Я вам скажу, що ми породимо проблему, виходячи з цього цивілізаційного принципу, бо якщо йти мова про складання зно, то формулу маємо 70 на 30. Це висвітлення всесвітньої історії на 70%, а історії України на 30%. Тобто і ЗНО змінить, так? Ні, йде мова, якщо учень собі обирає ЗНО, то як висунути звідти от ці теми і що може він перед собою поставити, допустимо, що може у нього бути у тестових завданнях на ЗНО. Правда. Є ще інша ситуація, що учень, коли собі вибирає профіль, то він може вибрати історію України профільний варіант, отут у нього 10 годин переді. Ну, а це коли ми перейдемо до профільного навчання у старшій школі. Це вже після 10 класу, після 9. Після 9, так. Тобто в 10-11. Зараз ми маємо такий, я би сказав, експериментний варіант. Якщо дитині не треба вчити повністю поглиблено на історію України, то він бере по великому рахунку цей предмет, який називається, з точки зору, допустимо, цього нового предмету – світ, історія України. І це в усіх школах тепер так буде? Ні, це виходить так, виходить з того, яка школа, яку обирає собі профіль і напрямок. Профільна школа. Який собі напрямок вибирає. Якщо учень вибирає собі, допустимо, історію, то він вивчає, допустимо, 10 годин в тиждень. Оцього забагато, і цього досить, щоб знати, допустимо, тестові завдання, ну, щоб вибрав собі історію України знову. А ми говорили трішки перед розмовою про те, що тема звучить виправлення та доповнення змінених фактів. В принципі, які пише в інтернеті, в різних соцмережах, що тепер будуть виправляти та змінювати факти. Як можна змінити історію? Як виправити можна факти? Ви знаєте, я скажу, що якщо брати усі періоди від 7 класу по 11, включно, то в кожному класі є свої проблемні питання. Виправляти їх? Виправляти їх – це, якщо вже вивчив підручник і він усталений для учня, а вчитель хоче поставити ту чи іншу проблему, або виправити той чи інший факт, який зазначений у тому чи іншому підручнику. Візьміть, допустимо, портрет Мазепи, його, допустимо, політична діяльність, або візьміть, до прикладу, Українську національну визвольну революцію, яка 4 роки тягнулася від 17-го року по 21-го, це для 10-го класу, або візьміть, допустимо, 11-й клас Волинську різанину, або висвітлення, допустимо, сучасної історії від президента Кравчука по сьогоднішнього Петра Порошенка. Тут в центрі вчитель буде, бо якщо підручник вже написаний, усталений, а в ньому є оці проблемні питання, які важко осмислити на Сході, якщо це Волинська різанина, або Голодомор на Західній Україні, так? Бо здебільшого він був у Центральній і Східній і Південній Україні, то тут в допомозі лише вчитель. Чому? Тому що коли підручник виходить, як правило, здебільшого обтікаємо, він подається з точки зору оцих проблемних питань. До речі, вони навіть інколи їх і немає у системі тестових завдань ЗНО, бо людина має тут свою точку зору. Так, дійсно можна мати свою точку зору. І, зокрема, щодо того, що ви говорили, хочеться запитати, що ж вважає на всю цю ситуацію і що думає пан Роман у львівській студії? Як ви можете прокоментувати? Я хочу сказати, що, можливо, наш гость з Ужгорода просто мене не слухав взагалі і тому робить такі зауваження. Справа в тому, що я не говорив про те, який буде підхід в підручниках цього року і як буде подаватися історія цього року. Я говорив про наповнення, про те, що там написана не історія нашого народу. Цього я торкався. Тому я не розумію взагалі, про що зараз хотів, намагався розказати нам пан Зужгорода. Більш того, я не розумію, він два рази сказав таке слово «волинська різня». Це абсолютно повна брехня, видумання поляками. Я хочу сказати, що, власне, польська армія Крайова масово вирізала села українські, які залишились на польській території, відкіля вони потім депортували, тобто створили геноцид над українським народом, депортували український народ. От про це треба говорити, а не про так звану брехливу волинську різню. Так, безперечно, там були конфлікти, але назвати їх великим таким величайним словом «волинська різня» – це, власне, їхня маніпуляція історичними фактами. Більше того, коли вони підходили до цього, щоб висловити це питання в Сеймі, Україна, українські державні діячі,
історики намагалися кілька разів зупинити і сказати, давайте ми створимо спільну історичну комісію, яка розбереться в цих питаннях, і потім вже будемо робити висновки. Ні, поляки пішли іншим шляхом. Більше того, я скажу, що власне цю всю передісторію, цей термін видумала польська. Я не пам'ятаю, яке прізвище. Вона за освітою кухар-технолог. Вона власне написала оцю, не можу сказати, що працю, оцю брехню, на підставі якої польська влада прийняла закон про волинську різню. Справа то, до речі, наші історики зараз після цього всього отримали такий стимул працювати на цю тему. А нашому Львівському історії інституті українознавства вже написано ряд тем. Зокрема, досліджені певні районі, це райони Волинської області, де наші історики доводять, що практично 90% тих людей, які описуються, що їх там різали чи там катували, чи роздирали конями за дві ноги, як там написано, пересікли кордон українсько-польський, тобто вони виїхали. Слава Богу, є відмітки тодішньої митниці. Пане Романе, якщо повернутися до підручників, що, на вашу думку, потрібно для того, щоб якось можна було змінити, виправити ось ці всі факти, тому що це все-таки, ну, мабуть, дуже дорого, так, всі забирати, переписувати? Для цього треба написати нашу історію України з погляду українця. Треба вивчити історіографію, не історіографію, а архіви зарубіжних країн, тому що наші архіви і за часу царату, за часу радянської влади були практично знищені. Наші літописи були знищені. Наші літописи були переписані власне в час царів російських. І тому нам треба вивчати архіви Ватикану, вивчати архіви арабські, вивчати архіви європейські для того, щоб написати нашу історію. Власне. А є люди, які можуть цим займатися? Безперечно, є люди, є вже дуже багато праці, і вже зараз з'явилося історії українських праць дуже багато, але це треба все об'єднати в одну історію. До речі, я можу сказати, що ми працюємо над цим. Ми не достукались до наших державних органів, але ми під гідою Львівського НТШ створили вже групу, яка власне напрацьовує схему, і ми хочемо виписати цю схему написання нашої історії. Тоді вже долучати туди історики всього світу. Я думаю, що цей процес буде дуже довгий, можливо, навіть не одне десятиліття. Але ми почали вже цю працю. Два. Третє. Ще щодо Ужгорода, до речі, знову ж таки, що таке історія з погляду українця? Історія з погляду Радянського Союзу, що війна Друга світова почалася в 42-му році. З погляду поляка війна Друга світова почалася в 39-му році з розподілу в вересні 39-му році розподілу Польщі, тобто завоювання Польщі Гітлером та Сталіном. А знову ж таки, з погляду українця, війна має починатися в даті березні 39-го року, коли угорські війська, власне, які були союзниками гітлерівської Німеччини, завоювали Закарпаття, Карпатську Україну. Власне, з березня 39-го року для нас, українців, має бути дата початку Другої світової війни. Тобто ось ці колізії історичні нам треба виправляти. І, власне, найпершим ділом це мають дізнаватися діти, потім студенти, тому що ці люди потім захищають нас в армії. Власне, ну, ми цікаво послухали вас, тепер цікаво ще Ужгород послухати. Передамо їм слово. Що ж гість може теж сказати у відповідь? Ну, ми ось тут почали вже теж. У нас вже дискусія ціла виникла насправді. Добре, що це відбувається відразу в ранковому такому ефірі. Ми можемо спозиціонувати і висвітлити свою точку зору, певно. Ось мені цікаво, слухаючи всю цю інформацію, мені здається, що задача, основна мета цієї зміни, цих реформ в історії України, зокрема, це висвітлення більше національних меншин і позиціонування України в рамках Всесвіту. Я правильно розумію? Можете так сказати, бо це і доречно. З точки зору, допустимо, із Романом погоджуються тільки в тому, що історія України має дуже цікаву історію, якщо брати в контексті, допустимо, входження українських земель до тих чи інших держав і перебування у складі, допустимо, від польського королівства, потім польської держави, чи в складі, допустимо, угорської держави, чи в складі, допустимо, Чеської республіки, чи в складі, допустимо, Московського царства. Тим історія України дуже цікава. З точки зору ось цієї, я вам скажу, що тут і є деякі проблеми висвітлення, допустимо, життя українського народу із національними меншинами або з націями,
І тут буде виникати те, що сказано, допустим, з львівської сторони, що краще би створювати комісії, де би толерантніше було висити на та чи інша проблема, яка є і в історії України, і в історії Польщі. Ну, скажу, що... Тобто з обох сторін. З обох сторін. Ну, я скажу, що це така практика в нас вже була, коли ми створювали комісію Росія, Україна, Росія, Білорусі, і чим то закінчилося пшиком. По сьогоднішній день ми не маємо ні спільного підручника історії України, історії Росії, Білорусі, України, бо пак більше ще в трьох держав: Україна, Росія, Білорусі. Тепер йдемо мова про Польщу. Що стосується там натяк був на волинську різанину, так вона вже є висвітлена в 11 класі, вибачається, так, ну на рівні малесенького такого абзацику. Ну там же чітко написано, що це етнічні чистки з двох сторін, і поляків, і українців, армії краєвої, і української повстанської армії. Де знайти золоту середину, допустимо, щоб бучню пояснити, в чому біль, трагедія цієї 43-го року події. От. В чому вона на сьогоднішній день актуальна і для українців, і для поляків, і для примирення, бо далі нам жити, допустимо, із поляками, поляками з українцями, і щоб витримати оцю історичну толерантність двох народів на рівні історичного дослідження. І на рівні межі, так. Так, на... Ми дуже говоримо ось багато про підручники, про те, які зміни відбуваються, про історію, але мені здається, що в першу чергу це вчитель і викладач, який доносить цю історію, він повинен бути уніфікованим, про те, що ми вже сказали, так? Так. Тобто це людина, яка збирає всю історію, звідти прочитав і робить свої висновки для того, аби дати дітям, чи все ж таки залишається позиції нейтралітет? Ну, скажімо так, нездавно історик В'ятрович випустив книгу «Волинська трагедія 43». Якщо я прочитаю оцю монографію і піду до дітей, я маю якусь там, ну, саму головну, допустимо, спіч витягнути із цієї наукової дослідження і передати це 11-класникам, виходячи з того, що вона вже ця тема висвітлена, бо для нього це уніфікований, рефінований, допустимо, текст, він має це знати. Вчитель в цьому відношенні справді відіграє важливу роль. Йому самому треба спочатку перелопатити текст параграфу, от, знайти проблемні, актуальні питання і, ну, постати перед учнем з точки зору обізнаним. Дуже дякуємо. Бо знаєте, чому характеристика будь-якого підручника? Це навчити дитину мислити і формувати його точку зору. І якщо він також знайде додаткові інформації і звернеться до вчителя, а чому це так і чому це так, вчитель цьому відношенню має бути... Це головне завдання. Головне завдання вчителя в цьому відношенні до доступно дуже викласти дякую. Матеріал навчання і примирити цьому відношенні учня із вчителем. Федір Брисько сьогодні завітав у нашу студію. Дякуємо гостю у львівській студії за те, що в нас виникла така цікава тема, цікава розмова, про яку ми поговорили. Дякуємо вам. Дякуємо, Ужгороду. Було цікаво з вами теж поспілкуватися. До речі, про підручники, пане Роман, ви до нас прийшли не з пустими руками. Що ви до нас принесли? Це я, власне, приніс вам перші два випуски журналу «Визвольна боротьба», редактором якого я являюся. Ми, власне, його почали випускати тільки цьому році. Другий квартальник ми представили на львівському форумі книжковому. Ось, і тут ми починаємо розкривати ті темні сторінки історії України, які нам потрібно все ж таки знати. Хочу так само зробити маленьку рекламу. Можна підписатись на будь-якому поштовому відділенні наш журнал, підписний індекс 60201. Ось, або просто попитати в каталозі. Ну що ж, дякуємо за розмову.